зон, але от була цікава історія теж, коли ЄС встає на захист, голосує, не голосує, я маю на увазі Європейську солідарність. Ну, от ця вся історія з Дубневичем. Угу. Ви теж виступаючи з трибуни, я в силу там обов'язків виробничих, я стежив за цим, в цей день за роботою Ради. Ви вийшли, сказали, що от Дубневич, але немає доказів, що він там причетний. Які мали бути докази, якщо просили дозвіл на притягнення і не більше? Я проголосував. Я голосував за зняття недоторканності. Але ж ви вийшли на трибуну і говорили. А на трибуні я сказав інше. Я вибачаюся. На трибуні я сказав, переді мною виступав представник «Слуги народу» чи комітету регламентного. Uh-huh. І він, да, керівник регламентного комітету, пан Кальченко. І він сказав, що начебто регламентний комітет, бо перед ним ще інші виступали, сказали, що регламентний комітет щось там знайшов не те. Далі вийшов Кальченко, сказав, що насправді регламентний комітет не мав жодних зауважень. А далі виступав я, і це була просто реакція на слова Кальченка, де в мене просто був протокол засідання регламентного комітету, де було написано, що регламентний комітет щось там не знайшов і не побачив. І я просто це процитував. А далі я сказав, ми голосуємо за. За зняття недоторканності з Дубневича. Але, і завжди голосували. Але потім ще два голосування. За затримання і арешти я не голосував, можу пояснити причину. Тому що я вважаю, ну, по-перше, нікуди Дубневич не тікає і тікати не збирається. Не знаю. От, ну, от звідки ви знаєте? Ви що, тому що 4 роки йде справа. І що? Ну. Люди отак от зникають в момент. Ну, може, все на больничку лягають, ви ж знаєте. Це там може бути. Але, вибачте, якщо дійсно якщо був ризик того, що Дубневич щось так і зникне, то тоді в мене просте питання. А нащо це робили зараз, а не дочекали ще 2 місяці, коли жодної недоторканності не буде, і Дубневича без попереджень, бо все одно ж його попередили, що є подання, пішов регламентний комітет, він вже мав час взяти квиток і зникнути. Але він цього не зробив. А якщо б дочекалися 1 січня, то можна було на 1 січня прямо в 00 зайти до Дубневича додому, постукати, вручити підозру і тут же відвести до суду. І взяти під варту. І тут би він точно ні. Слухайте, депутата Мосійчука в попередньому скликанні виводили під білі руки з зали засідань прямо. А потім те, він повернувся і боровся з корупцією. Ну, він розповідав весь час виступав про боротьбу з корупцією. Ну так, слухайте, Розенблат теж з корупцією бореться. Да. І що? Я про те, що це все... Я вважаю, що це було шоу. Якщо дійсно хотіли по Дубневичу розбиратись і взяти його під варту, тихо, без жодного шуму, да, як кажуть, швидко, тоді це треба було зробити 1 січня. Тоді... Дубневич нікуди не тікав 4 роки. Вірогідність того, що він втече за 2 місяці, ну смішна. І все, і було б все нормально. Але так не зробили. І більше того, сьогодні ж Дубневич може... Але він знов таки це не робить. Я не знаю, чи винен Дубневич чи ні. Буде суд. Я думаю, що в Дубневича достатньо грошей найняти дуже добрих адвокатів. Там в нас, я так розумію, вже сьогодні президент каже про Дубневича. До речі, вийшло його інтерв'ю, де він каже, попереду вироки. Тобто він вже прогнозує, він знає, які будуть вироки. Ну, слухайте, і все, попередній ми президент, побачимо, політичні сили якого ви є, він говорив аналогічні речі. Що вироки? Те, що будуть вироки. Та, ну а що ні? А я хочу нагадати слова прокурора Луценка, який теж постійно перетворював, в принципі, свої доповіді в графіки, в шоу, обіцяв посадки, вироки будуть, всі будуть притягнуті. Ну, може, тоді не треба повторювати помилки? Може, але ж зараз, я до чого? З Дубневичем ми розібралися, але все ж таки, як ви думаєте, чому тоді Голос голосував за притягнення Дубневича? Ну і ми голосували за притягнення Дубневича, ще раз повторюсь. За зняття недоторканності, да, а потім за дозвіл. За затримання арешт. Чому Голос? Не знаю. Це треба Голос питати. Голос взагалі ну, часом дивно голосує, але це їхнє діло. Я запитав, як ви думаєте, чому Голос? Тому що вони пояснювали позицію. Це лише дозвіл на ведення процесуальних дій. І не сказали, арештуйте, будь ласка, Дубневича. Це правда. Ну, так в чому тоді була перешкода вам голосувати? А я сказав вже. Що його арештують? Я це сказав з трибуни, що це шоу, що це відволікання уваги суспільства. Від чого? Від проблем, які є всередині, самої «Слуги народу», всередині держави, від всіх цих їхніх корупційних скандалів, від зарплат в конвертах, від поліграфу, від фінансового комітету, від Богдана Єрьомінка і інших діячів їхніх. Все це разом.